місцем братів Рогатинців. А мало того, що можеш зекономити, бо тут зарядишся за 9 зараз гривень. Ремонт. Ну, от вже майже 18. О, 18 година, пізня година. Пора додому йти спадки. Я не хочу, що мені приємно, але я не хочу, що я убиваю. Дівчина дівчині подарувала квіти, з'ясовують стосунки. Хотів сказати все, як у людей, але вчасно стримався. Просто передивлявся недавно у нас на каналі, коли ж були, ми ж колись були культурними, ходили на різні події. І, зокрема, відвідували зустріч з відомим письменником Лесем Подерев'янським. Ні, у нас інші письменники є, можете подивитися, насправді, особливо, якщо переглянути відео за 2015 рік, у нас там купа-купа всяких є відео з культурних подій. Так от там теж Лесь Подерев'янський жартував на цю тему. Погана видимість, але можна пройти один раз цей бік і проти сонця, воно звичайно, що мало що видно, погано видно. Знаєш, тільки заходимо в тінь, зразу все good. А на сонці ось воно. Проти сонця картинка така, яка є, але ми тут чесно повернемо праворуч, ми не підемо до кінця вулиці. Файном праворуч видимо на площу ринку. Ратуша, на ратуші люди. Най, футбол тут де, правда, футбол. Тут дуже дивні якості. Навіть на смартфона краще йде. Thank you.
А якщо по сонці картинка ідеальна? А, і гусаки тепер на кожному кроці. Цікаво, чи турскавецькі то, чи які вже будуть. В основному, я розумію, все-таки китайські. Трамвайчик. Вулиця Руська. Ця вулиця була Руська, коли ще Росії матушки, яка потім загарбала назву, ще й не було, що не треба. А, і новенька одиничка ще. Ще подивимось на неї. Давай, тримайся, під'їжджай. Yeah.